Шанувати пам'ять свого першого тренера, вчителя і педагога до спортивної зали Академії футбольного клубу Дніпро того дня приїхали і прийшли представники громадськості, Федерації футболу області та міста і, звісно, десятки його вихованців декількох поколінь, хоча вони і склали лише мізерну дещицю від тієї кількості юних футболістів, які свого часу пройшли школу Бориса Давидовича Подорожняка. Важко навіть так водночас назвати перелік прізвищ, здобутків і звань усіх, хто у нього навчався не тільки грі мільйонів, але й під його орудою опановував університети життя. Серед них олімпійський чемпіон Сеула Володимир Лютий, чемпіон Радянського Союзу Юрій Миргородський, переможці і призери різноманітних турнірів і змагань Владислав Черниш, Дмитро Котик, Сергій Балашов та багато інших. Кожен з них з вдячністю згадує про свого вимогливого, суворого і водночас людяного наставника, який талановито поєднував у собі хист тренера і педагога від Бога. Це легендарна личність, легендарний тренер, який воспитав не одне покоління профессиональных футболистов, который дал всю свою жизнь футболу. И также хотелось бы от всех воспитанников выразить огромное соболезнование всем родным и близким. Он очень любил футбол, нас к этому приучал. В любую погоду, дождь, снег, мороз, приходил, даже больной приходил и нас к этому приучал. Что могу сказать? Мы только большие слова благодарности, большая благодарность ему за то, что он привел любовь к футболу. Тут очень много людей, его выпускников, пришли почтить память его. В плане у него всегда стояло дети, занятия. Это был, я считаю, великий педагог, который был не только тренером, еще великим педагогом, который был настолько тонким, настолько мог внушить, дать каждому ребенку знания о футболе и, конечно, это большая потеря. Старший колега Володимира Трубнікова Віктор Ястребов разом зі своїми соратниками по тренерському ремеслу Володимиром Кузнєцовим та Валерієм Рикуном були одними з перших, хто отримали уроки футболу і життя від Бориса Давидовича. Їх вони не тільки запам'ятали, вони стали орієнтиром у їхній подальшій роботі і власному житті. Він зробив одну дуже велику і дуже серйозну вещь для многих із нас. Він подарував нам по-настоящему наше футбольное детство. И мы все ему, конечно же, от всей души искренне благодарны. И сегодня нет слов для того, чтобы выразить чувство утраты, потери великого человека, наставника, учителя, тренера. Поховали Бориса Давидовича Подорожняка на Лівобережному кладовищі. Світла йому пам'ять і царство небесне. Наші співчуття сім'ї рідним, близьким і друзям покійного.